Всім доброго дня. Сьогодні буде наносити вільвет. Для цього насамперед основа у нас вже пропакльована, прогрунтована. Починаємо наносити. Спочатку наноситься відповідно фарба, затонована в самий колір. Для того, щоб нам було зручно наносити, насамперед потрібно профарбувати верхи, профарбовується щіточкою. Затим береться валік 10 і валік 25. Починаємо фарбувати. Меншим валіком 10 проходить верхи. Затим беремо великий валік. Починаємо фарбувати. Ну і відповідно так само, за таким самим принципом профарбуємо всю основу. Після того, як вона повністю просохнеться, десь годин 5-6, починаємо наносити сам вільвет декор. Після того, як у нас сама основа висохла, починаємо наносити сам вільвет, беремо синич, патить допоміжний і починаємо наносити. Перший шар наноситься тоненький. Тому нанести беремо так само матеріал, чуть-чуть грубшим шаром наноситься зразу. Починаємо малювати малюнок. Якщо матеріал чуть-чуть підсох, почнемо одразу його приглажувати. Ось таким методом все робиться, після повного висихання матеріал можна не помити.